З нагоди Міжнародного дня волонтера у Виноградівському будинку культури зібралися люди, які з перших днів війни активізували свою суперсилу. І хто чим міг, допомагали і підтримували наших воїнів та всіх тих, хто постраждав внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Мені приємно відзначити, що наша громада та наше місто відоме великою когортою справжніх людей із широких і щирими серцями та добрими помислами, які безкорисливо віддають себе волонтерській роботі та роблять посильний внесок у нашу перемогу. Вони щодня демонструють незламність духу і патріотизм. Саме завдяки волонтерам відбувається збір і доставка гуманітарної допомоги та амуніції для військових на передові позиції та в райони активних бойових дій. Українські волонтери на сьогоднішній день це ті, хто своєю добровільною, самовідданою працею кожен день робить Україну сильнішою. Дякую вам, що присвячуєте свій талант, час, енергію справі захисту вітчизни. Представники органів місцевого самоврядування та військових формувань. З нагоди свята та в знак глибокої поваги і безмежної вдячності за роботу волонтерів нагородили їх подяками. Ви є волонтер. Я вам дякую за те, що ви нам допомагаєте робити перемогу. І такими спільними зусиллями ми можемо дійсно щось зробити. Дякую вам, дякую за ваш вклад у нашу перемогу. Рух підтримки закарпатських військових виноградів відзначив свою 8-му річницю з дня заснування громадської організації. Дякую ще раз вам, що ви є. Я відверто і чесно можу, я горжуся тим, що Виноградів і Виноградівщина в плані волонтерства номер один в області, можливо, навіть десь в Україні. Так як Виноградові допомагають, ну, мені кажеться, ніде немає. Щиро вам дякую, низький вам уклін від усіх нас, від мене, від нашої організації. Ця організація – то є ви. Святкову концертну програму забезпечили місцеві артисти та талановита молодь. А найщиріші слова подяки для волонтерів Виноградівщини пролунали від українських захисників, які боронять батьківщину на передовій.